Іра. Я правильно роблю? Ні, неправильно ти робиш. В мене немає права на помилку. Це найпростіше завдання – вичавити губку. Вова! Привіт, Ектор. Вітаю, допомога потрібна? Ой, потрібно, да. У мене є така дуже тендітна робота. Ага. Що ви робите? Стоїть отак Ектор, стоїть Володимир. Я стою між ними, ділаю якусь. Це один із там найкращих шефів країни, да, типу. В нього є свій ресторан, в нього все чітко. А ми тут такі, знаєш, ще до того всього не привчились. Кейк мав бути з розовими квітами. Бісквітний, Ектор. Ага. Бісквітний. Ектор. Бісквітний. Я попросив робити отак. Різати цибулю. Вибачте, Ектор. Я чув, що ви дуже суворий шеф, але щоб настільки. Ектор, не хвилюйтесь, в мене все добре. Ну, правильно. Хай розстраюється, хай трохи включає мозги. А, мене виженуть нахрен сьогодні. Іра, може, десь потерялась, там, знаєш, ніколи не працювала з такими людьми, знаєш, да, десь ступор, мабуть, зловила. Це пуля. Зробила я мілкий кубик, порізалась. Я перший раз порізалась на кухні. Взагалі-то. Що це таке? Чисто роблю. Що за грудочки? Що, звідки? Ви що, бісквіт ніколи не робили? Заново. Такий не робила. Бино, Вова. Все, Вова, я тікаю, поки і мені не дістались на горіхи. Да. Ідіть. Ну, і я відчуваю прям таке облако напруги, котра нависає над нашою командою. Бо я дивилася, як працюють сині, ну, в них там був в очах повний реально. Вони тупо боялись Володимира, він на них так кричав, він так гиркав, він так щось там по столі грямав. Скільки сказав, що має бути фаршу? 800 грам. Ні. Воно тепле? Тепле. Холодне, як твої руки. Наша стільки води додала. Дивлюсь, Іра чуть не плаче, Оля взагалі в шоці, хоча Олю в шок повернути дуже важко, вона така розгублена. Всі такі тупо отак стали над поверхнями і як роботи щось роблять, навіть ні крок вліво, ні крок вправо.